Чорнобильська атомна електростанція готова прийняти першу партію відпрацьованого ядерного палива вже на початку наступного року. На сховищі сухого типу тривають останні тестування системи. Жодної небезпеки для людей такий схрон не становитиме, запевняють працівники АЕС. І навіть навпаки, його місто в майбутньому можна буде використати з користю. Як саме, знає Даніїл Снісар. Напередодні він побував на майданчику ЧАЕС. Максимальна роботизація, мінімальна шкода для працівників. Новостворене сховище для відпрацьованого ядерного палива має стати, хоч як дивно звучить, тимчасовим могильником для радіоактивних речовин. До грудня сховище випробовуватимуть, а вже з 2018-го на територію ЧАЕС можна буде звозити паливо з усієї України. Новий схрон також дещо пришвидшить тривалий процес так званого очищення від радіації зони електростанції. Тут потрібно говорити про століттях, тому що тут потрібно працювати і, в общем-то, цю територію використовувати достатньо ефективно в частині обращення з радіоактивними матеріалами всієї України. Роботи на території Чорнобильської атомної вистачить ще кільком поколінням, переконані працівники. На даний момент немає концепції превращення цю зелену лужайку, так як зона в окружаючій території, земля заражена, загрязнена радіаційними відходами, її не можна повернути в тому виді, в біосферу, тобто привести в зелену лужайку, невозможно. Тому було прийнято буре пятно, ми всі це розуміємо. Буре пятно – це максимальне кількість, головні корпуса залишаються, ніхто їх поки не розбирає. Нині відпрацьоване паливо зберігається у воді, а це з часом повністю унеможливлює будь-яке його подальше використання. Зберігання ж у сухому середовищі надасть нащадкам змогу видобувати з відходів такі стратегічно важливі і цінні метали, як уран і плутоній. Завдяки новоствореному могильнику зберігати відпрацьований матеріал тут можна буде протягом 100 років. Даніїл Снісар, Володимир Дєдов, новини, телеканал «Інтер».